Селище міського типу середнє – одне з найбільших населених пунктів Ужгородщини. На балансі Середнянської селищної ради – ДНЗ, ясла-садок «Сонечко», у якому виховуються і харчуються понад 140 дітлахів. Даючи м'яско, люблю давиний горох. Нам готують гамбурці і рибку, і то дуже вкусно. Харчування вихованців ясла-садочку забезпечують троє працівників їдальні. Два кухарі, які змінюють одна одну, і помічник. Дуже хороший в нас раціон, повноцінний. Вистачає всього, ми так даємо, як має бути, як йде у раціоні. У нас от тут дивіться, у нас, все, у нас гарно розписано. На 85-90% повноцінний, тому що в нас є і соки, навіть тепер у нас є в зимовий період соки. У нас і риба, і м'ясо, і творог, і сметана. І ми отримуємо все свіже. Меню складає і доводить до кухарів завгосп. Продукти харчування завозять раз на тиждень. У нас дуже свіже, є молочко, у нас везуть кожен ранок від корівок, не з магазину, у нас таке молоко. Все в нас свіженько. М'ясо теж в нас є ферма, де в нас дуже хороший завідувач, який нам постачає. Нам привозять продукцію із сертифікатами. Ми звертаємо увагу на сроки реалізації, розумієте? Якщо, наприклад, приходить творог, і там сроки реалізації такі, які ми вже не можемо їх дати, значить ми тоді повертаємо. Ну, у нас це дуже рідко, тому що ми не беремо багато. Фінансують у співвідношенні 60/40, тобто 60% батьківська плата, а 40% доплата із селищного бюджету. Дитячі садочки ми забезпечуємо повністю. У нас є 170 дітей у двох садочках, і це 140 дітей, 150 в середньому, і в сусідньому селі 22 діточок. Харчуються вони з розрахунку 22 гривні на добу. Харчуються нормально, якісними продуктами, якісними товарами, тому що при постачанні цих товарів йде свідоцтво і сертифікат якості. Ну, а саме приготування вже там і батьки, батьківський комітет контролює. На програму харчування ДНЗ, а це крім середнянського ясла-садочка і НВК у селі Вовкове, що входить до селищної ради, із місцевої скарбнички виділили 963 тисячі гривень на 2016 рік. Загалом на Ужгородщині 46 ДНЗ. До харчування дошкільних навчальних закладів ми не маємо відношення, оскільки вони відносяться до у відомстві знаходяться сільських рад. Відповідно, керування цим процесом здійснюється головами сільських рад. Тож, як бути садочком в сільській раді, яких не можуть фінансувати харчування дітей за браком коштів, питання риторичне або ж падає на плечі батьків.